Привіт! Давно не бачились, друзі! 7 липня зустрічаємось на великих екранах кінотеатрах вашого міста, щоб разом поринути в кіновсесвіт скажених весіль. Тому що виходить нова комедія «Скажені сусіди. Нові історії». Це перша українська кінопрем'єра з початку війни. Саме зараз нам необхідно зарядитись енергією, насміятись досхочу і наповнитись силами, бо народ, який сміється, неможливо перемогти. Мамою клянусь. Тому хочіше купуйте квитки, щоб побачитись якомога скоріше.